Піднімалась сонечко поволі у свою дивогу нелегку. Посиділа трішки на тополі та й спустилась спати за ріку. Тут же судні не раз повбігали і розсілись чинно по кутках. У садки, в ліси понаповзали, залягли в деревах і кущах. А за сутінками йшла казкова нічка. Повний місяць в небо випливав і закуталась туманом білим річка та спросоння сад старий зітхав.